Знайомство з Геною розпочинаємо з головного порту, що є серцевиною міста. Пробіг на авто із Сан-Ремо до Генуї вздовж узбережжя дороги загального користування СС1 приніс величезне естетичне задоволення і надав можливість отримати загальне уявлення про більшість курортних містечок та селищ Лігурійського узбережжя Італії, одного з найпопулярніших у європейців міст літнього відпочинку. З оглядом цієї ділянки узбережжя є можливість ознайомитись на нашому каналі. Посилання в описі. Лігурія – один з 20 регіонів Італії, що розташувався вздовж узбережжя Лігурійського моря та південного схилу Апеннінського гірського масиву. Дуже популярне місце відпочинку європейців. Тривала берегова лінія захищена з півночі, нехай невисоким, але дуже мальовничим гірським масивом, що дав назву півострову, на якому розташована більша частина Італії. Регіон Лігурія адміністративно поділяється на 4 провінції – Генуя, Спеція, Савона та Імперія. 2/3 курортної інфраструктури Лігурії розташовані в провінціях Імперія та Савона. Але в провінціях Генуя та Спеція так само величезні можливості знайти комфортні і неповторні місця для відпочинку. Найвідоміше – Портофіно, провінція Генуя, та Порто-Венера, провінція Спеція. Але про це іншим разом. Або на тематичних семінарах слідкуйте за актуальною інформацією на наших сайтах. Посилання будуть в описі. Генуя – головне портове місто на Лігурійському узбережжі Італії. Старий порт – одне з найпопулярніших міст туристичних локацій. Велика кількість автомобільних паркінгів, зокрема і багатоповерхових, роблять його зручним для відвідування туристами, що подорожують на власному авто. Паркуємось і йдемо на прогулянку територією старого порту. На більшій частині території старого порту можна не зовсім гармонійно, але наскільки це можливо, сучасна розважальна інфраструктура вписана в старовинні елементи портової архітектури, що збереглися до сьогодні. На території порту є можливість взяти на прокат веломобілі, проїхатися на екскурсійному паровозику. Також є місце для засмаги та можливість поплавати в басейні. За допомогою оригінального атракціону можна піднятися в оглядовій кабінці та оглянути з висоти пташиного польоту всю акваторію порту. На одному з причалів збудовано великий сучасний океанаріум та величезний акваріум. Будівля старої портової адміністрації доволі часто стає місцем, де влаштовуються різноманітні мистецькі виставки. В будівлях колишніх причальних терміналів облаштовано конференц-зали, космічний кінотеатр, музеї, бутіки, ресторани, бари, бістро, желатері та різноманітні кав'ярні. Thank you.
На причалі біля океанаріуму працює екскурсійне бюро, де можна замовити всілякі морські екскурсії вздовж узбережжя та навіть екскурсію територією порту. Тут також розташована морська школа, своєрідні курси керування човнами, яхтами та легкомоторними катерами. Та найбільшу увагу в цій частині порту приваблює яскравий великий середньовічний фрегат. Я обійшов його з усіх боків, намагаючись знайти назву, але потім зрозумів, що ім'я він отримує, залежно від сюжету картини, у зйомках якої бере участь. Корабель дійсно вражає, його вітрила можна побачити ще з естакади автодороги СС-1, з якої ми з'їжджали, перш ніж залишити авто на парковці порту. Тільки шкода, що на борт фрегату туристів не пускають. Протилежного боку припортової площі, якщо пройти під естакади автодороги СС-1, розпочинається, за деякими оцінками, найбільша по території у Європі пішохідна зона. Це старі історичні квартали Генуї. Якщо бути коректним, то зона не зовсім пішохідна, а так звана зона трафіка лімітата, тобто зона з обмеженим рухом транспорту. Там є вулички, на яких важко роз'їхатись на двох велосипедах, а є проїзди з висувними блокаторами, якими можуть пересуватися тільки ті водії, які мають засоби для їх управління. Якщо випадково недосвідчений автотурист потрапить до своєрідного капкану на таких вуличках, то вибратися з нього буде дуже непросто і дуже дорого. Тому найкраще рішення – це паркувати своє авто на одній з парковок, що розташовані в порту. І в залежності від того, який час будете мати у своєму розпорядженні, спокійно планувати екскурсійну програму, прогулянки портом і центральною історичною частиною Генуї. Для автотуристів, які користуються послугами нашої туристичної компанії, за бажанням, замовимо індивідуального професійного гіда. На першій лінії між старим портом і головним історичним кварталом розташована найвідоміша і, напевно, найкрасивіша будівля Генуї – Палаццо Сан-Джорджо. Цей палац є, мабуть, одним з найважливіших і найзнаменітіших історичних будівель Генуї. Зараз в ньому розміщено штаб-квартиру управління всіх портів на Лігурійському узбережжі Італії. На жаль, на змістовну прогулянку центральними районами Старої Гени у нас забракло достатньо часу. Головною метою цієї екскурсії був автопробіг від Сан-Ремо до Гени прибережною дорогою загального користування СС-1, що майже повністю копіює берегову лінію лігурійських провінцій Імперія та Савона. Він зайняв більше ніж 4 години, але дав можливість познайомити всіх прихильників та інших відвідувачів нашого каналу з більшістю курортних містечок та селищ цієї ділянки Лігурійського узбережжя. Посилання в описі.
А в нас ще попереду 150 кілометрів автопробігу від Генуї до Сан-Ремо, не менш відомого та популярного міста на Лігурійському узбережжі Італії, яке ми обрали для себе як базове на час цієї автоподорожі. Пробігти їх ми плануємо вже по автомагістралі, затративши на автопробіг не більше 2 годин. Але в будь-якому разі повернутися до Сан-Ремо зможемо тільки ближче до заходу сонця. Про океанаріум Генуї та відвідування біосфери своєрідного пізнавального атракціону я незабаром зроблю окремі невеличкі сюжети. А поки що забираємо з паркування свій автомобіль, розраховуємося за фактичний час стоянки, програмуємо навігатор одразу для виїзду на платну автомагістраль і без традиційного для себе об'їзду міста тримаємо курс у напрямку Сан-Ремо. Відеозвіт про цей пробіг також згодом буде опубліковано, незважаючи на те, що про автомагістралі Е25 та Е80 я вже неодноразово розповідав. По Генуї ми поколесили кілька років тому, під час дуже серйозного транзитного автопробігу Каркасон, Ніцца, Монако, Генуя, Бреше. Тоді до цього матеріалу якось руки не дійшли, але зараз він може бути дуже доречним. І якщо нічого не завадить, я найближчим часом викладу відео транзиту через Генуї для більш повного уявлення про це місто. Також є намір зробити відеозвіт про пробіг центральними частинами Монако та Монте-Карло. Підписуйтесь на наш канал і подорожуйте Європою на власному авто.